Протягом останнього року на Зміївській паперовій фабриці пройшла реконструкція. Ми провели глибоку модернізацію паперороблення машини. Фахівці чеської компанії «Папцел» допомогли нам створити абсолютно нову машину, всі вузли якої повністю оновлено. Також було встановлено софт-каландер, який підвищує гладкість і міцність продукції, дозволяє регулювати пухкість паперу і впливає на його якісні характеристики. Сьогодні ми виробляємо папір газетний, офсетний, для письма, а також пакувальний і крафтовий. Для потреб дизайнерів і кондитерів ми випускаємо кольоровий креповий папір. Зміївська паперова фабрика – єдина в Україні, де переробляється пакування тетрапак. Потужність підприємства дозволяє переробляти до 500 тонн на місяць. Переробка тетрапак – важливий для екології процес, адже потрапивши на звалище, це пакування, що складається з паперу, поліетилену і фольги, розкладатиметься сотні років. Крім того, Зміївська паперова фабрика переробляє макулатуру на якісний папір, для виробництва якого не було зрубано жодного дерева. Ми можемо зі 100% впевненістю назвати такий папір екологічно чистим продуктом.